Для нашого тіста нам потрібно 200 мл теплої води, 1 чайна ложка сухих дріжджів, 1 чайна ложка солі, 2 чайних ложечки цукру і 2 столових ложки борошна. Можна навіть 3. І ретельно все перемішаю. І для нашого соусу для піци я беру ось таку томатну пасту. Вона вже йде з базиліком, дуже смачна. В принципі, тут вже все є. Лише я би ще додавала трішки зелені.